Американський президент Дональд Трамп усе ближче до імпічменту, який Палата представників запустила щодо нього 24 вересня. Хоча найімовірніше, Трампа не відсторонять від посади. Історія із його скандальним дзвінком українському президентові щодня набуває нових подробиць. 26 вересня Комітет із питань розвідки Палати представників США оприлюднив розсекречену скаргу неназваного співробітника американських спецслужб щодо порушень під час телефонної розмови президентів. Скарга інформатора, яку ми отримали, це виклад найжахливіших звинувачень щодо поведінки президента та інших людей в адміністрації. Конфлікт інтересів тут надто відчутний. І це справді диво, що ми взагалі отримали цю скаргу і стенограму розмови. Звідки взялася скарга про розмову Трампа і Зеленського? Один із головних гравців у цій історії – інформатор, так званий whistleblower, неназваний американський держслужбовець, який повідомив про зв'язки президента США з іноземною державою. Саме ця людина подала документ обсягом 9 сторінок, датований 12 серпня. А 19 вересня було остаточно підтверджено, що йшлося саме про Україну. Трамп же заявив, що скарга інформатора фейкова. Усе це видається схожим на те, що інформатор насправді ніякий не інформатор. На додачу до цього, це не першої свіжості інформація виявилась настільки недбало подана, що, думаю, чи не було тут когось третього – зв'язного чи шпигуна, який передавав інформацію, партизанського агента. Як з'ясували джерела видання The New York Times, скаргу на телефонну розмову Трампа і Зеленського написав співробітник Центрального розвідувального управління США, який на той час працював в Білому домі. Інформатор не працював у команді зв'язку, яка обробляє дзвінки з іноземними лідерами, а про поведінку Трампа начебто дізнався під час офіційних міжвідомчих справ. Викривачі у Сполучених Штатах в різноманітних сферах діють абсолютно легально. Як на федеральному рівні, так і на рівні окремих штатів закон захищає їх від помсти з боку їхніх роботодавців. Тож вони можуть викривати інформацію про порушення закону, перевищення владних повноважень, загрози життю та здоров'ю людей, а також розкрадання коштів у великих розмірах. Я отримав інформацію від кількох урядових чиновників США про те, що президент Сполучених Штатів використовує владу, аби вимагати від іноземної країни втручання у вибори 2020 року. Скарга була спрямована на ім'я генерального інспектора розвідувального співтовариства США Майкла Аткінсона. Аткінсон визнав скаргу такою, що вимагає термінового подальшого розгляду і реагування. А вже 20 вересня, на наступний день після оприлюднення скарги, Комітет із розвідки Палати представників вимагав від Трампа оприлюднити стенограму цієї розмови із Зеленським. Однак передачу інформації парламентарям заблокував Джозеф Макгуайр, виконувач обов'язків директора національної розвідки. 26 вересня він свідчив у Палаті представників Конгресу. Жереб кинуто. У вас уже є вся інформація. У вас є скарга інформатора, думка департаменту юстиції. Я вірю, що це те питання, яке врешті має вирішити комітет розвідки та його голова. Власне, із цієї скарги і розгорнувся увесь скандал про дзвінок Дональда Трампа Володимиру Зеленському. У ньому Трамп нібито тиснув на Зеленського, вимагаючи розслідувати справу української газовидобувної компанії «Бурісма», де працював син Джо Байдена. Байден – головний конкурент Трампа на президентських виборах 2020 року. Відповідне основне звинувачення на адресу американського президента – тиск на іноземного лідера, як спроба залучити його на свій бік напередодні виборів. Це Палата представників розцінила як зраду президентської присяги та оголосила про старт процедури імпічменту Трампа. Я б ніколи не могла подумати, що побачу президента, який так вчиняє. І я не думаю, що наші батьки-засновники колись гадали, що президент так вчинить. Вони закріпили певні обмеження у нашу Конституцію, аби застрахувати будь-кого, хто міг би не помітити меж і піддатися спокусі. Але це не стримало нашого президента. І я знаю, що це не просто політичний випадок. Тож я не думаю, що розслідування – це політичний хід. Йдеться про захист нашої Конституції. Скарга анонімного інформатора розкриває деякі додаткові деталі, які свідчать про те, що тиск з боку Трампа на українську сторону все ж був. Наприклад, про те, що президент США Дональд Трамп скасував візит віце-президента Майка Пенса в Україну на інавгурацію Зеленського, аби побачити, як той буде діяти на новій посаді. Також, що персональний адвокат президента США Дональда Трампа Рудольф Джуліані зв'язувався із головою Офісу президента України Андрієм Богданом та головою Служби безпеки України Іваном Бакановим. І що високопосадовці Білого дому намагалися обмежити доступ до стенограми розмови Трампа із Зеленським. Сам же український президент, як і Трамп, відкидає будь-які звинувачення у тиску американської сторони. На мене ніхто тиснути не може. І ніхто тиснути не буде. Кожна людина може говорити, що вона хоче. Будь ласка, я ж відкритий. Ну, опублікували цей лист. Ну, будь ласка, хоч всі дзвінки там. Хоча я особисто, я гадаю, що це, ну, іноді... Такі речі, такі дзвінки між головами
президентами незалежних країн, вони не повинні публікуватися. Попри наявність доказів та вже запущену процедуру імпічменту, шансів, що Трамп справді залишить Білий Дім, небагато. По-перше, такого в історії штатів ще ніколи не траплялося. А по-друге, Сенат, за яким має бути останнє слово, ще не визначився зі своєю позицією. Із 435 членів Нижньої палати Конгресу імпічмент зараз підтримують 220 законодавців. 158 виступають проти, ще 55 поки не заявили свою думку.